просто без коментарів. Все. Є зітерві крік з кореспондентом на Арбетом. Дивіться, як працюють кореспонденти на війні. Бачимо для вас. А це, бачите, Сашко, заслужений журналіст. Олександр Кажурін, ведучий телемостів. І все таке інше. Ми вирішили, що зараз підемо в Михайлівський собор. З довгими ногами. Все таки було інтермеце, щоб ви бачили, в яких умовах ми працюємо.